Китаю. Світ, що нас оточує, дуже цікавий та різноманітний. А щоб пізнати його краще, слід бути розумним та допитливим. Для цього я покажу вам сьогодні кілька цікавих дослідів. Для цих дослідів не потрібні спеціальні обладнання чи матеріали. Все необхідне ви можете знайти на власній кухні. Попросіть ваших батьків допомогти вам і приступайте до роботи. Цікаво спостерігати за живими істотами, чи не так? Але інколи навіть неживий предмет може поводитися як живий. Цікаво як? Зараз ми про це дізнаємося. Виготовимо з вами нашу чарівну гусінь. Для того, щоб її виготовити, нам знадобиться проста біла серветка, яку ми розвернемо і всередину нанесемо смужечки кольоровими фломастерами. Ось так. Зробимо декілька кольорових смужечок. Тепер нам слід її трішечки стиснути, намотати на олівець. Намотуємо дуже-дуже щільно. А тепер іще трішки стиснемо нашу гусінь. Ось так. Знімемо завіття. Намалюємо зверху ще кілька кольорових смужечок. А також очі. Ось така весела гусінь у нас вийшла. А тепер покладемо її на тарілочку і польємо водою. Подивіться, гусінь почала збільшуватись і ворушитись. Всі діти обожнюють повітряні кульки, адже вони такі чарівні, кольорові. Сьогодні я продемонструю вам незвичайний спосіб надування повітряної кульки. Для цього нам знадобиться оцет, харчова сода, скляна пляшечка і повітряна кулька. Для того, щоб розпочати, ми насипемо в нашу пляшечку харчову соду. Її знадобиться приблизно 1,5 столові ложки. Тепер додамо до нашої соди оцет. Не забудьте про правила безпеки. І відразу одягніть зверху повітряну кульку. Подивіться, вона почала надуватися, адже газ, що виділяється, надуває її. Всі діти просто обожнюють малювати. А якщо зробити незвичайні чарівні фарби, то заняття стане ще цікавішим. Давайте з вами спробуємо виготовити незвичайні об'ємні фарби. Для їх виготовлення нам знадобиться борошно, дрібна сіль, трішечки розпушувача для тіста та вода. Змішаємо ці інгредієнти. Ретельно змішуємо, щоб утворилась однорідна маса. Після цього цю масу слід розділити на частини та додати харчові барвники. Я це вже зробила. Ось. Ну що, пробуємо щось намалювати? Набираємо фарбу і малюємо гарну квіточку. Дивіться, яка гарна, незвичайна, об'ємна фарба в нас вийшла. Після того, як ви намалюєте малюнок, дайте йому підсохнути. Ось такий гарний малюнок у вас вийде. Малята, пропоную вам ще один дуже цікавий та видовищний дослід. Для нього вам потрібно у якійсь тарілочці змішати будь-яку рідину для миття посуду та воду. Ось така рідина у вас получиться. А також із маленької пластикової пляшки відрізати денце. Ось так. І закрити його бинтом або марлею, що є у вас вдома. Ось так. А щоб наш дослід був іще більш видовищним, попросіть маму або намалюйте самі
куметну мордочку слоненятка. Вставляємо пляшку в отвір. Занурюємо нашу пляшку в рідину. Ось так. А тепер дмухаємо. Ось такий хобот виріс у нашого слоненяти. Ці прості досліди допоможуть вам, малята, дізнатися більше про навколишній світ, про властивості речовин та предметів, що вас оточують, а ще весело провести час разом з вашими батьками. До побачення!